У центрі біля пам'ятника Тарасу Шевченку пластуни вишикувалися на урочисту лінійку. На Майдан виносять пластунський прапор. Представники осередків отримують відзначення за досягнення у розвитку скаутського руху. Відбувся церемоніал переведення з уладу пташат до уладу новаків та з уладу новаків до уладу юнаків. Для найменших пластунів віком до 11 років влаштували мистецький квест, розповідає організатор відкриття пластового року у Кременці Віталій Михайлиця. Діти поділені на команди, розгадують загадки, приходять на мистецькі точки, де під проводом досвідчених інструкторів роблять різноманітні мистецькі вироби з бісеру, з глини, розмальовки, різноманітні аплікації і тому подібне. Їхнє завдання – якомога більше зробити виробів, на пам'ять про цей хороший захід, привезти їх додому і потім, щоб батьки могли побачити їхні осяги. Виховник рою Дністровський Соловейків Володимир Шевченко вперше привіз до Кременця 10 новаків. Я думаю, що вони отримують нові враження від цього відкриття пластового року і що цілий рік в них буде натхнення далі займатися пластом, пластувати. Для юнацтва провели теренову гру та навчили, як надавати першу медичну допомогу. Керівник тернопільського пласту Дмитро Дем'яненко розповідає, відкриття пластового року святкують близько 30 років поспіль. Саме цей захід започаткувало місто Тернопіль, потім його підхопили і наші міста, країни. Цього року він відбувався не тільки в місті Кременець, а відбувався в кожному регіонному центрі нашої області. Такий великий обласний відбувся 13 вересня в місті Кременець, який налічує учасників близько 400 чоловік. Також 21 вересня буде відбуватися такий самий захід в Тернополі. Учасники протягом цього заходу беруть участь в різних квестах, змагах, вимершах, тренінгах з медичної допомоги, тренінгах з самозарадності та виживання. І основною метою цього заходу є відкриття нашого навчального року, який будуть проходити наші діти, юнаки, новаки протягом цього року. Марія Котенко, новини на Суспільному, Тернопільщина.